Нафтогазовий бунт. Незалежні члени наглядової ради «Нафтогазу» звільняються за власним бажанням. Це двоє британців. Саме за час їхнього корпоративного управління «Нафтогаз» із дотаційної перетворився на прибуткову компанію. Про звільнення членів наглядової ради нині заявив керівник «Нафтогазу» Андрій Коболєв. Своє рішення вони пояснили згортанням реформ із боку уряду. Коболєв теж виказав своє невдоволення. Звинувачує уряд у втручанні. Ціни, каже, не ринкові, а політичні. Головна ідеологія і головне зауваження міжнародних партнерів, що не повинен людина з жодним прізвищем, Гройсман, Кістіон, Коболєв, Насалик, Порошенко, виходити і визначати ціну. Не в цьому питанні. Питання, що повинен бути автоматичний механізм, який за певним принципом її розраховує. Ціна зменшується, вона зменшується, вона збільшується, вона збільшується. Головна вимога – деполітизація. У відповідь на засіданні уряду Володимир Гройсман пообіцяв пришвидшити реформу. Утім, натякнув Нафтогазові на зловживання монополізмом. Я не допущу, щоб жодна монополія не обґрунтована, хоча б якось наближалась до коригування цін на газ в нашій країні. Я гарантую, що будуть продовжені реформи і прискорені для того, щоб «Нафтогаз» був сучасною, якісною компанією, в якій впроваджено належні принципи корпоративного управління –